Невже це натяк на новий жест доброї волі? Російські пропагандистські ЗМІ здивували хаотичними заявами, нібито ледь не про відступ російської армії на півдні. Однак згодом щось пішло не так, і путінській медійній обслузі довелося забирати свої слова назад. Однак такі гучні приводи не можуть залишитися непоміченими, тому що це за сигнал та чи дійсно Росармія сиплеться на фронті, пропоную з'ясувати разом. Ви на каналі «Січас». Отже, як все було? Уранці 13 листопада прокремлівські агентства, такі як ТАСС та РІА Новості, повідомили про відступ російської армії на Херсонщині. Ці заявили, мовляв, окупаційна армія ухвалила рішення зайняти більш вигідні позиції на схід від Дніпра. Йдеться про одноіменне угруповання «Дніпр», яке дислокується на Лівобережжі. У своїх повідомленнях псевдожурналісти посилалися на інформацію, надану Міністерством оборони РФ. У заяві говориться, нібито військово-політичне керівництво Російської Федерації вирішило вдатися до такої рокіровки для того і після того, як оцінило ситуацію. Також окупанти заявили, що після так званого перегрупування частина сил буде залучена для наступу на інших напрямках. Зауважу, повідомлення однакового змісту на платформах з'явилися одночасно. Втім, буквально через кілька хвилин пабліки позаткували. Повідомлення раптово зникли з усіх російських ЗМІ, і всі ці новини почали поспіхом підчищати із сайтів та соцмереж. Частина ресурсів заявили, що сповіщення було опубліковано помилково та вибачилися перед читачами. Або ж підставили під видалений допис гриф «Анульовано». У Кремлі одразу ж відморозилися, так от прес-секретар президента РФ Дмитрій Пісков відмовився коментувати новину пропагандистів, додавши при цьому, що в цьому випадку теж вважаємо, що ситуацію можуть і повинні коментувати тільки наші військові. Це була його цитата. Ну і також пропагандисти пізніше вже зрозуміли, наскільки передчасними були їхні публікації, та замість відмовчування обрали тактику нападу. Заявили, що буцімто розсилка хибного повідомлення про перегрупування військ у районі Дніпра нібито від імені прес-центру Міноборони Росії є провокацією. І знову, як останню зачіпку, тут приплітають нашу державу. Так от, за даними телеграм-каналу «Осторожна новості», пропагандисти могли отримати інформацію про перекидання військ із фейкового акаунту Міноборони РФ, який, імовірно, ведеться з території України. Про це от повідомило адміністраторам пабліка джерело у Державному агентстві Росії. Водночас ще один російський проект ВЧК УГПУ заявляє, що розповіді про такий от український слід та витівки київського режиму – це прикриття. Пропагандисти пробовкали правду і випадково озвучили те, до чого росіяни дійсно готуються з середини жовтня. Далі цитую. У Генічеську розпочато підготовку до розміщення відділень з питань міграції ОМВС Херсонської області, які отримали команду на евакуацію в терміновому порядку з Каховського району. Незважаючи на спростування інформації про так зване перегрупування, колаборанти та загарбники у тимчасово окупованих містах на лівобережжі Херсонщини влаштували істерику у мережі. Прихильників руського міра не влаштовує, що військові країни-агресорки, як вони кажуть, метушаться – і при цьому цим самим ждунам ніхто не надає автобуси для евакуації. Панічні настрої особливо гостро відчуваються у поки що непідконтрольних нам містах Скадовськ та Залізний порт. Ось яскравий коментар для ілюстрації. Прочитаю мовою оригіналу. Скадовськ. Уже як год жду перегруппировки. Женілся, родилась дочь. Влез в долги і научился копати траншеї по 20 метрів. Заберіть мене! Ну, я ж додам ще одну точку зору на ситуацію. У Центрі національного спротиву заявили, що таким чином, цим от вкидом, Росія проводить інформаційну кампанію проти України. Далі пряма мова. Російські пропагандисти почали операцію з метою відволікання Сил оборони України та оголосили про вихід своїх військ з тимчасово окупованих територій Херсонщини. Наразі, за інформацією місцевих, жодних відповідних рухів військ ворога не зафіксовано. Відтак, можемо констатувати, що наразі відбувається інформаційна операція проти України. Проте зауважимо, що відхід російських військ із Херсонщини – справа часу, і тому по факту ми маємо лише передчасний реліз. Кінець цитати.
Додам, що з середини жовтня, зокрема, Американський інститут вивчення війни пише про успіхи ЗСУ та просування на лівому березі. Там повідомляли про прорив через Дніпро на окуповану частину регіону в районі сіл Олешківської громади. І принагідно також освіжу вам у пам'яті прецеденти, коли ми вже чули всі ці завуальовані вислови на заміну слову «відступ». Перегрупіровка, тактичний відхід, жест доброї волі. Ми все це знаємо і проходили. Згадайте лише, як проросійський самоназваний глава Запорізької області Євгеній Баліцький 5 вересня казав, що російська армія тактично залишила село Роботине і більше його не контролює. Міноборони Росії так само відмовлялися тоді визнавати поразку та підтверджувати інформацію про відхід, наголосивши, що змін у тактичному становищі військ не було. Тому, як бачимо, для загарбників не в новинку вигадувати виправдання. А як у сьогоднішньому випадку, росіяни вкотре показали, які вони хазяї свого слова. Слово дав, слово забрав. А як здається вам, це ІПСО із боку РФ або ж вкид від наших спецслужб, аби зганьбити Росмедіа? Напишіть, будь ласка, власні думки у коментарях, не забувайте ставити свої вподобайки та підписуватися на YouTube-канал «Сейчас», аби бачити і знати більше. Ну а свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром, залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. Понад 1000 загарбників за останню добу відправлені на концерт до Кобзона. Десятки одиниць техніки знищено. Було чутно вибухи в Приазов'ї, проте не спить і ворог. Російські військові активізувалися під Авдіївкою. Про перебіг останніх подій на фронті розповім я, Софія Кожевник, просто зараз на каналі «Сейчас». Не перемикайтеся, бо далі найцікавіше. 87 бойових зіткнень відбулося на передовій протягом минулої доби. Наша авіація завдала 11 ударів. Проте ворог теж не спить. Внаслідок їх терористичних дій, на жаль, є загиблі та поранені. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки, портова інфраструктура та автомобільний транспорт. За останній день побачили востаннє українську землю 1130 окупантів. Про це повідомляють у Генштабі ЗСУ. Загалом по сьогодні ліквідували понад 310 тисяч загарбників. Крім того, за добу знищено 25 танків, 24 БМП, артилерійських систем близько 40, РСЗВ – 2 одиниці, мінуснули одне ППО, а ще 25 БПЛА більше не політають. Вдалося також збити одну крилату ракету, а у водах ЗСУ потопили 2 катери. Великі втрати несе ворог на Таврійському напрямку. За добу Сили оборони України ліквідували там 642 загарбники. 9 здалися у полон. Про це повідомив командувач генерал Олександр Тарнавський. За його словами, на цьому напрямку ворог завдав 20 авіаударів, провів 58 бойових зіткнень та здійснив понад 1000 артобстрілів. Авдіївка і досі залишається під натиском ворога. Російські війська знаходяться поблизу міста. Кількість атак, на жаль, зросла. Про це повідомив речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. Загалом протягом доби у цій зоні ворог здійснив 58 атак. Російські війська завдали 20 авіаударів та здійснили понад 1000 артилерійських обстрілів. Водночас, додав речник, втрати росіян різко збільшилися. Вони залучають підрозділи, до яких входить криміналітет. Ворог активізувався на Авдіївському напрямку. Окрім піхоти, застосовує значну кількість бронетехніки. Українські сили відбили 35 атак загарбників. Активізація не проходить просто так. Загальні втрати ворога зросли майже на 30% у порівнянні з попередніми днями, зазначив Штупун. Наші захисники у Авдіївці проводять надтитанічну дурборотьбу. Бійці Центру спецоперацій АСБУ протягом тижня знищили там російський комплекс відеоспостереження «Муром», 4 РСЗВ, одну систему ППО і ще десятки одиниць техніки та укріплень. З відео видно, що українська сторона активізувала удари дронами. Ворогу, судячи з усього, до вподоби зустріч із ними. Тривожно нині і в тимчасово окупованому Бердянську. В окупантів забавовнило. Про це повідомила начальниця Бердянського МВА Вікторія Галіціна.
По обіді було чути потужний вибух, кажуть місцеві жителі. Окупанти, як завжди, відзвітували про роботу ПВО. Стверджують, що нібито збили дві цілі. Неспокійно в загарбників і в тимчасово окупованому Мелітополі. Як повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров, у місті пролунав вибух, припускаючи детонування вибухівки. Окупанти впали у паніку. По місту на випередки їздять на авто силовики. Очільник додав, перекрила дорогу між заводами Рефма та Агат, які ворог перетворив на військові бази. Тож чекаємо побачити наслідки бавовни. Судячи з естафети хлопців, сьогодні ударний день відбувся в Приазов'ї. А яке місце наступне? Пишіть свої думки у коментарях. Сподобалося це відео? Тоді залишайте свою вподобайку та підписуйтесь на наш канал.